Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал і в ефірі проект «Телемедицина». Стрес, нерви і депресивні стани – усе це впливає на нашу серцево-судинну систему і здебільшого негативно. А що після цього нам доведеться лікувати, якщо не заспокоїмося і не вгамуємо власні нерви, мені розповість Сергій Саламатін, кардіолог, медичний директор з терапевтичної допомоги Волинської обласної лікарні і керівник кардіоцентру цієї ж лікарні. Вітаю вас. Доброго дня, шановні глядачі. Ось ми з вами обговорювали вже до ефіру взагалі питання стресів і його впливу на організм. І ви запропонували почати з того, чи взагалі це завжди негативно. Тому що я так розумію, що є певні якісь моменти, коли організм навпаки мобілізується, і це для нього навіть корисно. Саме так ви досить точно це зауважили. Загалом значення стрес – це слово з таким ніби негативним значенням, негативним підтекстом завжди сприймається. З англійської стрес – це тиск, напруження, перенапруження. Приблизно так можна це перекласти. І загалом стрес розглядається з точки зору медицини як позитивна адаптаційна реакція. Тобто стресом можна назвати спробу вивести організм звичного стану. Ми називаємо це гомеостазом. І відповідь організму саме на таку от спробу, власне, називається стресом. З другої сторони, стрес – це захисна реакція організму на якийсь чинник, на якийсь подразник. З цієї точки зору стрес – це позитивна реакція, тому що вона заставляє організм мобілізувати себе, мобілізувати свої сили, мобілізувати саме для захисту. Така от класичність сприйняття стресу – це бийся або втікай. Тобто організм має мобілізуватися, йому треба більше енергії, більше глюкози, більше жирних кислот, частіше має скорочуватися серце, збільшуватися кровообіг, більше крові повинно до головного мозку, до серця притікати, до життєво важливих органів. І в цьому плані стрес може бути позитивним, це називають еустрес, тобто, наприклад, фізичне навантаження, чи я зараз в студії, для мене стрес – виступ по телебаченню, і я так сподіваюся, що мої адаптаційні можливості мого організму допоможуть мені ясніше думати, мобілізують мій головний мозок і будуть сприяти нашому спілкуванню. То ось якщо на вашому прикладі безпосередньо стресі от в даному випадку, що це незвично для вас бути і розповідати знову ж таки на камеру, незважаючи на те, що ви щодня із цим працюєте. Так. Який проміжок часу є корисним для організму, коли це стрес? Бо ви кажете, що це все ж таки позитивний швидше момент. А через скільки часу це вже починає перетворюватися в щось негативне для нашої серцево-судинної системи? Складно в якісь часові такі проміжки встановити, тому що залежить, певно, це значною мірою від виду стресу. Наприклад, фізичне навантаження – це теж стрес, фізичні вправи. Вони можуть бути більш тривалими. Емоційний стрес може бути короткочасним, може бути так позитивне переживання в довший період часу. Напевне, не стільки час тут має значення, скільки інтенсивність цього подразника, який викликає стрес, і напевно, повторюваність, хронічність. От саме хронічний стрес є негативним для організму, коли він більш тривалий і все-таки повторюється. Ну, нащо ходити далеко за прикладами, наш зараз час війна, або не так давно ми переживали цю ковідну епідемію, страхи, пов'язані з тим, це теж була стресова ситуація, причому досить тривало, це протягом більше року. Ну, ось таким, мабуть. Тобто, якщо ось це стреси загалом в країні, які ми зараз переживаємо, це є негативним процесом? Однозначно негативно. Це в медицині вивчене питання, вплив війни і негативний вплив на здоров'я людини, в тому числі опосередкований через хронічний стрес, через асоційовані стани, такі як тривоги, депресії, які часто можуть бути невід'ємною частиною стресу негативного, з точки зору от негативного подразника. Це однозначно негативно впливає на здоров'я людей, на здоров'я нації, негативно впливає на тривалість життя.
це точно відомо в сучасній медицині. А якщо говорити про спорт, ви кажете, що в принципі фізичне навантаження – це добрий стрес для організму, а якщо говорити про професійний спорт, то це вже перенавантаження, яке навпаки виходить, створює негативний вплив. Як ми обговорювали навіть з вами, питання професійного спорту і впливу на серцево-судинну систему, це пов'язано з деякими негативними моментами, такими як потовщення стінки серцевого м'яза, появу гіпертрофії лівого шлуночка і наслідками, яке це може викликати. В плані якраз, можливо, трошки забігаючи наперед, боротьби зі стресом, фізичне навантаження є одним з позитивних таких чинників, одним з ефективних способів боротьби з хронічним стресом. Регулярні фізичні навантаження в вигляді вправ, фізичної праці, або деколи навіть монотонної якоїсь кропіткої праці, яка відволікає людину від негативних думок, від цього контакту з негативними чинниками. Це один з способів боротьби зі стресом. Тобто виходить так, що якщо ми свій організм будемо тренувати за допомогою фізичного стресу, тобто якихось фізичних навантажень, то коли він буде мати емоційний стрес, то все рівно краще його переноситиме. Саме так. Стрес в цьому сенсі розглядається як, ще раз таке слово, адаптація. Угу. Тобто пристосування, тренування організму. Адже прояви стресу на організм виглядають приблизно таким чином, що активуються певні нейрогуморальні так звані механізми, виробляються, іде надлишок вироблення певних гормонів, які приводять до викиду в кров біологічно активних речовин. Всі, напевно, знають норадреналін, адреналін, які заставляють серце частіше скорочуватися, підвищується артеріальний тиск, почащується дихання, впливає на шлунково-кишковий тракт, сечопуск зрештою почащується. Тобто цілий ряд ефектів виникає внаслідок цього. І якщо це, скажімо так, тренувати, так, це адаптація, це спосіб адаптації. Хоча, як казав відомий вчений канадський Ганс Селіє, він велику частину присвятив свого життя вивченню проблеми саме стресу, він казав, що стрес – це смак і аромат життя. Тобто життя без стресу прісне, пісне. Ну так, напевно, саме в стресовій ситуації ми більше запам'ятовуємо, ніж буденні і такі плавні, так би мовити. А от якщо говорити про якісь депресивні стани або просто тривогу, чи можна це так само віднести до стресу, чи це щось інакше для серцево-судинної системи? Депресія і тривога – це швидше наслідок стресу, причому хронічного стресу. Адже як організм реагує на стрес? Спочатку йде мобілізація, адаптація, потім йде певна резистентність, як ми кажемо, тобто… відкочування назад, якщо по-простому. Можливо, так. Відкочування. Організм вже перестає так реагувати на ці подразники, а потім йде наступний етап виснаження вже. Організм втомлюється виробляти якраз оці от речовини, які допомагають йому боротися з стресом. І от саме на цьому етапі якраз розвиваються тривоги, потім депресії, тобто стани такі, які часто супроводжують хронічний стрес. Чи можна це порівняти із чашкою кави, яка спочатку нас бадьорить, а потім навпаки швидше викликає сон, ніж надає сил? Ну так, певною мірою можна порівняти, хоча, до речі, по каві не досить індивідуальні, є певні типи організмів, які реагують по-різному на каву, це вже окреме питання, але певна аналогія може бути, так. Гаразд, якщо ми говоримо все ж таки про негативний вплив і довготривалого стресу, і ось різноманітних тривог, депресивних станів, яким чином вони негативно впливають? Тому що постійно битися серце дуже сильно, або постійно зростати швидкість кровообігу, теж організм не здатен. Тобто є якась межа. Звичайно, є межа адаптаційних оцих механізмів. І якщо от ми говоримо якраз вже про хронічний стрес, крім звичних для нас, звичного для нас сприйняття серцево-судинної системи, як почащення частоти серцевих скорочень, підвищення тиску, з часом починають накопичуватися негативні речовини. Наприклад, цитокіни є такі речовини, які накопичуються в серцевому м'язі, кальцій накопичується, надлишок кальцію негативно впливає.
на діяльність серцево-судинної системи, збільшується схильність крові до згортання, тобто це теж адаптаційний механізм, організм ніби еволюційно чекає можливої якби кровотечі навіть в такому випадку, і оце от пояснюють схильність крові, збільшення схильності крові до згортання. Але це з точки зору серцево-судинних хвороб, це вже негативний фактор, тому що особливо на фоні підвищеного тиску, підвищеної частоти серцевих скорочень або навіть деколи аритмії, і оце згортання крові, утворення тромбів, це дуже високий фактор ризику, який веде до гострих станів, до інфаркту, до інсульту, до інших серйозних серцево-судинних проблем. Якщо говорячи просто про цей негативний вплив і відкладання кальцію, цитокінів, чи людина може якось це відчувати? От в своєму самопочутті, що от справді вже навіть кров стала густішою, ну так би мовити, і, напевно, кисень гірше проходить. Ну, от буквально там густоту крові, утворення тромбів, саме цей процес людина не може відчути. Вона вже може його відчути, коли воно виливається в якусь клінічну форму, як ми кажемо. Тобто те, що я говорив, гострі стани. Але може людина відчувати в процесі реакції на стрес, можуть виникати такі стани, які називають неврозами деколи. Угу. Є такий синдром Дакости, називають його кардіоневроз. Ми частіше це називаємо дистонією. Це може проявлятися, ми говоримо зараз про здорову людину, так, це так. Може проявлятися різними больовими відчуттями в ділянці серця, відчуттями нестачі повітря, відчуттями неправильного ритму. При обстеженні об'єктивно ми не знаходимо ніяких серйозних проблем з серцем, але от суб'єктивно людина може відчувати такі речі, відчувати себе хворою, відчувати себе непрацездатною. Це якби прояв такий, от більше невротичний швидше. Друга сторона цієї медалі – це загострення або індукція хронічних захворювань. От кажуть про стрес як фактор ризику серцево-судинний. Серцево-судинні загальновідомі, вони не міняються, власне. Але стрес може виступати тригером, тобто пусковим механізмом, коли в людині ті фактори ризику були компенсовані до певного етапу. Ось в стресовій ситуації, про хронічний тривалий стрес, і це може стати пусковим механізмом певних захворювань. Ну і ще одна категорія – це люди, які вже мають певні хронічні захворювання, і на фоні стресу, стресової ситуації, вони можуть загострюватися, хоча тут не все так однозначно і не все так просто. Якщо згадати, наприклад, ковідну епопею, ви пам'ятаєте 2020 рік, порожні вулиці, такий пресинг ішов дуже жорсткий, дома, ізоляція. І ми бачили це в своїй практиці. Люди практично перестали звертатися за медичною допомогою не тільки при хронічних станах, а навіть зменшилася кількість викликів швидкої з приводу інфаркту міокарду. Хоча ніби парадоксально це звучить. Тобто люди просто боялись контакту між собою? Так, люди боялися лишніх контактів, боялися контактів з медичними працівниками. От, і ось таким чином. Тому такі речі треба досить зважено, обережно оцінювати. Якщо ми говоримо про здорову людину, яка вже от пережила стрес або переживає стресу в цей військовий період. Чи можемо ми якось допомогти зробити для організму щось на кшталт детоксу? Тобто виведення ось цих зайвих якихось накопичення кальцію, чи то цих цитокінів, про які ви говорили. Чи це можливо якимось чином адаптуватися і нормалізувати організм? Ви назвали лише частину з тих речовин негативних. Зараз ми не будемо заглиблюватися в це. Але суть в тому, що ми вже трошки говорили про це. Нейтралізувати, утилізувати ці продукти найкраще за допомогою фізичного навантаження, з точки зору фізіології. При фізичному навантаженні ці речі теж виробляються в організмі. В першу чергу так звані катехоламіни, стимулюючі нейромедіатори, як ми їх називаємо. І організм вже знає, як боротися в такій ситуації, як їх утилізувати. Тому от фізичне навантаження – це, власне, такий спосіб утилізувати ці негативні продукти дуже ефективний. Наступне – сон. Повноцінний, здоровий сон, ну, важко, звичайно, легше сказати, ніж це зробити, цього досягти. Існують способи нормалізувати сон, в тому числі медикаментозне, але сам по собі сон – це ефективний спосіб боротьби з негативними наслідками стресу.
Крім того, то, що я казав, кропітка – така одноманітна якась праця. Окрім того, дуже велике значення має спілкування. Тобто спілкування, розмова, обговорення предмету, власне, стресу. Навіть і в соціальних мережах, навіть якісь дистанційне спілкування. Ну, ось такі немедикаментозні способи, певно, найбільш ефективні боротьби. Вода. Чи може вода допомогти в даному випадку для того, щоб розрідити кров і, можливо, теж якось ці речовини трошки почати виводити? Більше споживання має на увазі напої. Я розумію, про що ви. Вода, ну, не так все просто в організмі. Організм – система така самодостатня. Є поняття цього гомеостазу, тобто врівноваженості різних регуляторних механізмів в організмі людини. І вода, в нас дуже багато води в наших організмах. І шляхом пиття якоїсь певної кількості води суттєво щось ми змінити навряд чи ми змінимо. А ось нашкодити деколи можемо, особливо це стосується хронічних пацієнтів, серцевих, в яких часто одною з важливих рекомендацій є обмеження вживання рідини, і от може це призвести до декомпенсації, до загострення. Тобто якась збалансованість має бути в тому, як ефективний спосіб саме попередження утворення тромбів, да, і розчинити таким чином кров. Певно, що ні. Якщо говорити вже про лікування, наприклад, там за допомогою якихось крапель з вмістом валеріани чи щось таке подібне, чи ви можете рекомендувати це вживати без нагляду лікаря? Ну, на сьогодні досить широко розрекламовані подібні препарати. Вони є безрецептурними. За великим рахунком, всі знають заспокійливі якби трави там або витяжки, як кажуть, з рослинних препаратів, які продаються в вигляді крапель, настойок в аптеці, валеріана, пустирник чи собача кропива, які називають деякі інші препарати. Є торгові назви, я їх не буду, звичайно, сьогодні називати. Є препарати складніші, які називаються антидепресантами. Тут це вже однозначно прерогатива лікаря обирати препарат, призначати його, ну і привід, власне, звернутися за медичною допомогою. Але чи можуть все ж таки ось ці заспокійливі, які ви кажете безрецептурні, допомогти в даному випадку і чи не нашкодять? Не нашкодять при свідомому вживанні там валеріани чи пустирника. До речі, один з популярних засобів боротьби з стресом – це алкоголь. Не секрет. На жаль, не дуже ефективний, тому що дія алкоголю досить тимчасова, надмірне вживання алкоголю навпаки, це може спровокувати депресію, особливо на етапі похмілля. Всім відомий такий, напевно, багатьом відомий такий посталкогольний синдром, коли є там певне відчуття навіть провини, депресії. І з точки зору фізіології це не дуже добрий спосіб утилізації цих негативних речовин, які виділяються як реакція організму на стрес. Тому, ну, напевно, не найкращий спосіб боротьби зі стресом. А ось якщо ви кажете, що один із способів нормалізувати організм і роботу серцево-судинної системи – це здоровий сон. І ось на ніч теж іноді хтось там може приймати ці безрецептурні заспокійливі. Чи це допомагає, на вашу думку? Чи лише така дія опосередкована? Якщо допомагає, тоді чудово. Тобто якщо допомагає. Людини. Залежить людини, звичайно, від якихось особливостей, від ментальності людини, від інших моментів. Снодійні препарати, знову ж таки, це рецептурні препарати, це візит до лікаря, до сімейного лікаря. І якщо говорити, наприклад, про якісь серйозніші ліки, коли ми купуємо щось від серця, йдемо в аптеку і кажемо, що серце болить, і хочемо їх вживати, знову ж таки, внаслідок стресу. Що в даному випадку скажете? Ну, на жаль, якоїсь універсальної таблетки, укола чи якоїсь іншого вигляду, в іншому вигляді препарата від болю в серці немає, не існує. Загалом, за великим рахунком, велика частина препаратів, які сприймаються як серцеві препарати, не є, власне, серцевими. Знову ж, не хочу вживати якісь торгові назви, вони досить широко відомі, але це переважно все ж таки препарати,
препарати побудовані на дії седативних, тобто заспокійливих речовин. Тобто суть та сама. По суті. Суть та сама, і ми говоримо про те, що сьогодні згадували про лікування кардіоневрозів оцих в даному випадку. Так, там вони будуть ефективні, оці відомі таблетки, крапельки. Там вони будуть ефективні, тому що вони будуть впливати на серце позитивно через вегетативну нервову систему. Зменшувати прояви цих неврозів. Ви вже згадували і про те, що внаслідок стресу, внаслідок нервів і хвилювань можуть виникати якісь невідкладні стани, пов'язані із серцево-судинною системою. Вже заплутався в цьому всьому. Найчастіше, я так розумію, що люди потрапляють до лікарні на швидкій допомозі, це з інфарктами і інсультами. Так, звичайно, це найчастіша причина госпіталізації невідкладної, не за плановим направленням, наприклад, сімейного лікаря, а невідкладної госпіталізації. Або це швидка допомога привозить, або частина пацієнтів звертаються по самозверненню з гострими станами. Тобто на приймальне відділення? На приймальне відділення. Наша лікарня працює в цьому плані в ургентному режимі. В нас працює відділення екстреної невідкладної медичної допомоги, яке готово приймати таких хворих, готово надавати допомогу. У нас є можливість, наприклад, пацієнту з інсультом зробити дуже швидку комп'ютерну томографію, від якої залежить визначення виду інсульту і способу лікування, коли можна, якщо це своєчасно все зроблено, ввести тромболітик, препарат, який розчинить тромб і може ліквідувати повністю можливі наслідки інсульту. У нас є можливість проводити коронарографію, стентування коронарних артерій. Я думаю, в цій студії не один раз говорилося про це. Це найсучасніший, найефективніший спосіб лікування інфаркту міокарда. Чим швидше це зроблено, тим менше наслідки ускладнення від інфаркту. І в воєнний час ми готові до цього, ми це робимо. Я так розумію, що це найкраще і найбільше гарантується Національною службою здоров'я України. І, відповідно, людина, звертаючись за подібною допомогою, отримує повністю весь пакет послуг абсолютно безоплатно. Так, це одне з досягнень реформи, яка почалася фактично. Не можна сказати, що вона здійснена реформа, вона на етапі запровадження, на етапі початку. Одне з найбільших досягнень – це вже рух такий до європейської моделі організації надання медичної допомоги – це гарантія ефективної, швидкої і безоплатної медичної допомоги при гострих станах. Погодьтеся, інфаркт, інсульт – це, напевно, найбільш загрозливі захворювання, яких бояться, і в дійсності є, що боятися. І ефективне лікування тут вкрай важливо, і саме головне – своєчасне лікування. При цих станах дуже багато залежить від так званого терапевтичного вікна, тобто від моменту від початку симптомів до початку лікування. Тоді ці процедури ефективні. НСЗО оплачує їх сьогодні за так званим пріоритетним пакетом, тобто оплачують в значно більшій мірі, якщо ми говоримо про суму, яка повертається нам за лікування з бюджету, ніж лікування деяких інших захворювань, враховуючи їх важливість і враховуючи актуальність цієї проблеми. Ось ця безоплатна медична допомога, вона доступна лише, якщо людина потрапить ургентно на швидкій допомозі, чи і за самозверненням так само? Якщо людина звернулася з приводу інфаркту або інсульту, немає значення, чи їй доставили швидка допомога, чи вона сама прийшла на приймальне відділення. Їй буде надана така сама медична допомога, і так само лікувальний заклад, в даному випадку наш, отримує з бюджету через НСУ гроші за лікування цих пацієнтів. Зрозуміло. Ми ще з вами перед ефіром говорили про стрес-едуковані хвороби, які от внаслідок цього можуть виникнути, і це вже не стосується інфаркту і інсульту, а щось зовсім інакше. Розкажіть детальніше про те, до чого ще може призвести стрес. Ну, є специфічні захворювання, їх не так багато. Все ж таки основний вплив стресу – це те, про що ми говорили, або загострення хронічних, або індукція захворювань, які були, скажімо так, сховані, скриті в особи, яка мала ряд факторів ризику. Але є хвороби, які там безпосередньо пов'язують з дією стресу. Ну, широко відомо, стрес-індукована артеріальна гіпертензія. Тобто
гіпертонічна хвороба – це стабільне підвищення артеріального тиску, яке вимагає від людини зміну способу життя під прийому постійного ліків, які знижають тиск. Ця стрес-індукована гіпертонія, вона може піддаватися редукції, коли ліквідований власний чинник, фактор, який тому сприяє. Тобто це тривалий процес, але от чинник прибрали і тиск прийшов в норму. Є інші стани, є таке специфічне дуже захворювання, досить рідкісне, стрес-індукована кардіоміопатія, така ЦУБУ її називають. Хвороба виявляється під час проведення обстеження, яке проводиться при інфаркті міокарда, коронарографія. І там можна от побачити під час проведення цього обстеження на екрані, на ангіографі можна побачити саме цю специфічну таку зміну серця. І це, я так розумію, внаслідок стресу теж може відбуватися якось часто? Так, це саме от стресом пов'язують виникнення цього специфічного захворювання. Зрозуміло. Я дякую вам за ту інформацію, яку надали. Я сподіваюся, що наші глядачі зможуть скористатися цим всім, тому що насправді досить просто, якщо цим зайнятися. Займаєшся спортом, відповідно, створюєш невеликий обсяг стресу для свого організму, і він адаптується до того, аби згодом під час якихось хвилювань це впливало якомога менше на серцево-судинну систему. Води, як ви кажете, не обов'язково багато пити, і якісь безрецептурні заспокійливі – не варто зловживати, але якщо вже дійсно потрібно і допомагає конкретній людині, то можна скористатися. Ну і здоровий спосіб життя, то що ми говоримо стосовно серцевих судинних захворювань, це актуально в усі часи. Фізичні навантаження, достатня фізична активність, обмеження факторів ризику, правильне харчування, холестерин, контроль артеріального тиску, контроль за масою тіла. Оце ключові фактори здоров'я, серцево-судинного здоров'я. От щоразу, коли чую від вас або від ваших колег про те, що потрібно вести активний спосіб життя, фізично якось навантажувати свій організм, думаю, ну, вийду зі студії, треба щось подумати. Але за день-два ця думка чомусь проходить. Які можуть бути легкі фізичні навантаження? Ходьба підходить? Підходить, однозначно підходить. Ходьба розглядається як достатній фактор з точки зору фізичних навантажень при умові регулярності. Угу. Тобто про що йдеться? Тобто щодня? Щодня. Ходьба в середньому темпі по відстані приблизно 5 кілометрів. 5 кілометрів в середньому темпі людина долає приблизно за годину, може трошки менше. І такої ходьба має бути середньої інтенсивності до легкої втоми. Не обов'язково ставити якісь там рекорди по спортивної ходьби в цьому плані. Зрозумів і почув вас. Давайте почнемо, шановні глядачі, вже хоча б з чогось. Принаймні ходити пішки на роботу, а там вже потроху і для нашої серцево-судинної системи буде якомога краще, якщо будемо займатися спортом і вести здоровий спосіб життя. Якщо у вас ще залишились додаткові запитання до нашої розмови, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!